419 день в Канаді, 06.08.24. Сьогодні вівторок і спокійний день. Ну, як спокійний, вже вон пишуть, що там написали. Написали щось з Фейсбука, з маркетплейса. Сьогодні в мене день гарно, прокинувся, все по стандарту. Механікал рум, кава, заявки і пішли до роботи. Я взяв кілька заявок та вербі, бо там було, що там, вода текла, я мусив піти подивитися. А, я зранку ще забігав дивитися, як там наверху. Все нормально було. Прийшов сьогодні майстер, до речі, я йому приніс інструменти, але він не зміг це зробити, бо не знайшли, де перекривати воду. Це просто жах. І шеф приїхав, і ми там повідкривали, всюди позливали, і ні, не вийшло. Він перепакував, нормально дав іншу латку, воно ж тепер ніби не капає. Він дав кращий матеріал, але не зробив. Треба, щоб зробити, треба перекривати всю воду. Дуже багато. Ой. Паралельно я забіг до себе на склад, зробив там порядок, поставив стележі, відфоткав товар і виставив вже на продаж. До речі, треба ще виставити колеса. Повиставляв на продаж, вже дещо віддав, вже віддав сумку для тварин за $10, колоночки безкоштовно віддав. Знайшов в маркетплейсі крісла. Два крісла Zero Gravity, ті, що так розкладаються, лягаєш, дуже зручні, і вони мені сподобались тим, що вони сіточка. Що мокрий, пісок, все одно, лягаєш на пляж, найкраще брати сіточку, без ніяких там матрасів, це все можна докупити окремо на секунді, в мене є один. І я їх знайшов за $35, два. Хоча вони продаються 40, 50, одне, 60. А це іменно в такому стані, вони чорні, класні, сіточка. Я їх помию, вони в пилюці, бо були на балконі. Я їх на паркінгу помию, як буду мати час, але не зараз. Може після школи сьогодні. Тож я ще вискочив, тут недалеко, на 17-й авеню, 5 хвилин їхати. Забрав, вернувся і все. І таке от. Плюс з Алі сьогодні, Алі написав, чи я б міг продати його речі. Там у нього стіл, тумбочка, всякі приколи, я відфоткав, виставив на продаж. І цей. І чекаю, потім прийшов Алекс, добре, що він побачив це швидше, ніж я продав. Бо він захотів, йому треба для дружини стіл, а стіл класний. Стіл класний, комп'ютер, ну він маленький, я не люблю такі маленькі столи, для мене він зовсім поганий, бо там ще дві шуфляди, вона займає місце. Я люблю підсовуватись під сам стіл, щоб нічого мені не заважало. Він возенький на маленьку квартиру. І плюс тумбочка. І я думаю, що він його забере собі. Я кажу, дзвони до Алі, домовляйся, він тобі знижечку дасть. Це його штуки. No problem. Далі. Та нічого такого. Дзвонив до мене, о, приїхали паркінг-клінери. Мити парковку, перемивати трошечки, ви там щось поправили, попсикали хімію, вимили, бо вони добре помили. Тож ми це поправили. Ще щось було таке цікаве, але стандартно, це робота. Робота закінчилась, я додому, і вже 42. Вже 42, треба буде збиратися до школи. Я прийшов додому, якраз прийшов цей чувак за колонками, я відніс йому колонки і вирішив поїсти. Я вдома з'їсти тільки хліб з бургером, таку канапочку, бо не дуже голодний, але потім зачепився і макарони, і соуси, і яйце, і цей. Повечеряв по повній. Смачно поїв і зараз буду, зараз передінусь і до школи. До речі, подзвонив сьогодні до мене однокласник. Його в п'ятницю не було, а в понеділок був лонг-вікенд. Він до мене дзвонить сьогодні, питається, чи сьогодні до школи йти. І так два рази спитався, я вже аж сам кажу, чекай, який сьогодні день? Щоб сьогодні нереально не був вихідний, ми зараз попремося до школи. Але ні, сьогодні вже вівторок, робочий день. Все має бути так, як має бути. Шкіра з мене вже злазить. От тут видно трошки. Кусками. З чола, що там, вже злізло. Зі спини оце все тепер буде лущитись, це буде на ліжку. От. І все. Багато чого відфоткав. Повиставляв, і самокат, і зволожувачі повітря, і ще всяку фігню. Так що так. Окей, на сьогодні вистачить, треба збиратися до школи. Передіваюсь і газую. Па-па.